Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко і сурдоперекладач Надія Коцовська. 67-річна жінка зі Збаразького району, у якої лабораторно підтвердили коронавірус, померла через ускладнення. Про це сьогодні повідомив директор Збаразької районної лікарні Григорій Чепіль. За його словами, у жінки були супутні захворювання – цукровий діабет, серцева і ниркова недостатність. На Тернопільщині коронавірус за добу підтвердили у 26 осіб. Це на 11 випадків COVID-19 менше, ніж учора, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, захворіли 16 людей у Тернополі, 5 у Теребовлянському районі та по одній особі у Монастириському, Шумському, Гусятинському, Підволочиському і Бережанському районах. Завчора методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежили 153 людини, позавчора 453. У загальному за добу, каже Володимир Паничев, в лабораторії роблять від 400 до 500 тестів. Відповідно до критерію Кабінету міністрів, рекомендованих для оцінки епідситуації на території області, область відповідає вимогам за середньою кількістю тестувань, за коефіцієнтом виявлення випадків інфікування та за показниками динаміки зростання випадків інфікування, який складає мінус 8,2% при рекомендованому не більше 10. Тобто на сьогодні наша область знаходиться в так званій зеленій зоні. Спочатку пандемії в області COVID-19 лабораторно підтвердили у 2456 людей, розповів Володимир Паничев. За його словами, 1558 людей вже одужали, через ускладнення померли 35 людей. Загалом методом полімеразно-ланцюгової реакції спочатку пандемії в області обстежили 30932 людини, каже Володимир Паничев. Сьогодні в Тернополі на проспекті Степана Бандери ремонтуватимуть дорогу. Про це повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, через це на цій ділянці дороги з 20:00 до 20 липня до 6 години ранку 21 липня частково обмежать рух транспорту. Автомобілі їхатимуть почергово однією зі смуг руху. Чотирнадцять пенсіонерів займалися йогою в парку національного відродження у Тернополі. Заняття організували працівники міського територіального центру соціального обслуговування населення. Про це повідомила психологиня цього центру Наталія Жученко. Займалися йогою годину. Як це було, Світлана Лазорик бачила. На заняття прийшла тернополянка Тетяна Проценко. Їй 74 роки. Жінка каже, йогою займається півтора року. Осанка з'явилась, тому що на дачі я працюю, то весь час зігнутий. От, а тепер осанка рівненько більш почала ходити. От, і ну, так, більш гнучка стала. 66-річна Світлана Шкварко розповіла, займається йогою близько року. На заняття її привела подруга. Важкі немножечко у мене. Важкі. В мене рука травмована, ну а решта все. Остальне все, ні. Шпагат роблю. Хочете, зроблю. От, 66 років. Заняття з йоги проводить психологиня територіального центру Наталя Жученко. Каже, для пенсіонерів обрала 15 вправ на гнучкість, баланс і розтягнення м'язів. Я вибираю ті асани, які б вони могли робити. І даю менше фізичну нагрузку, більше йде на розтягнення вправи. Вони мені кажуть, що давайте ми попрацюємо там сьогодні. От в мене болить поясниця, давайте з поясницею, в мене там болить шия. То я це враховую. Ми працюємо багато з хребтом, ми покращуємо гнучкість, покращується кровообіг і так далі. А якщо говорити про психічну сферу, то покращується пам'ять, покращується увага, знімаються стреси. І взагалі йде повна гармонізація. Завершилося заняття звуковою терапією. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.
У Тернополі заняття з йоги для пенсіонерів організовують щопонеділка з 2013 року. Тренування відвідують 20 осіб віком від 65 років, серед них двоє чоловіків, каже психологиня територіального центру соціального обслуговування населення Наталія Жученко. Чемпіону світу з біатлону тернополянину Дмитру Підручному вручили орден за заслуги третього ступеня. Цією нагородою капітана чоловічої збірної України з біатлону нагородили згідно з указом президента України ще у вересні 2019 року. Передали її Дмитру Підручному сьогодні голова облдержадміністрації Володимир Труш і начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Пожати руку дійсному чемпіону світу. Я знаю, що в березні 2019 року це було важко, так? Я знаю, що ви ще капітан олімпійської збірної. Тому не зупиняйтесь на досягнутому. Хочу бачити ще олімпійського чемпіона перше місце. Орден за заслуги третього ступеня. Вже давно його чекав, тому що чемпіоном світу став в березні 2019 року. І менше року тому мені цей орден присвоїв президент, а у зв'язку з карантином цим ніяк не вдавалося мені його вручити. І дуже радий, що нагорода дісталася мене. Це для мене велика честь. І буду надалі прославляти Україну, і щоб не раз слонав гімн на найвищих змаганнях світу. Торік 27-річний Дмитро Підручний став першим українцем чемпіоном світу з біатлону серед чоловіків, перемігши в гонці переслідувані на дистанції 12,5 кілометрів на чемпіонаті світу з біатлону у шведському Естерсунді. Він показав результат 31 хвилину 54 і 1 цілу секунди, допустившись двох промахів на першому вогневому рубежі. Дмитро Підручний – український біатлоніст, родом із села Острів Тернопільського району. Чемпіон світу і Європи з біатлону, учасник збірної України з біатлону на зимових Олімпійських іграх у Сочі в 2014 році і на зимових Олімпійських іграх у Пхьончхані у 2018 році. Капітан чоловічої збірної України з біатлону. Орден за заслуги третього ступеня – це державна нагорода України, яку вручає президент за досягнення в економічній, науковій, соціально-культурній, військовій, державній, громадській, спортивній сферах суспільної діяльності. 150 осіб взяли участь у веломарафоні «Дружня громада», який відбувся у Великогаївській об'єднаній територіальній громаді. Про це розповів голова громади Олег Кохман. За його словами, учасники велозаїзду проїхали 13 кілометрів з Великих Гаїв до джерела у селі Красівка. Як це було, бачив Тарас Бурак. Учасники марафону розпочинають веломандрівку зі стадіону у Великих Гаях. Під час руху дотримуються дистанції 5 метрів. Велосипедистів супроводжують медики та поліцейські. У селі Товстолуг до марафону долучаються велосипедисти ще з 9 сіл Великогаївської громади. Кінцева точка веломарафону «Дружня громада» – джерело Богородиці поблизу села Красівка. Сюди велосипедисти їхали 40 хвилин. Чотирирічний Андрій Борозний – наймолодший учасник веломарафону. Він їхав з батьками. Мені сподобалось і дуже гарно. Мати Андрія Марія Борозна розповідає, участь у такому заході всією сім'єю беруть вперше. Наша старша дочка минулого року і позаминулого їздила, і так активно ми вирішили підтримати свою дочку, тому що менше покоління росте і треба підтримувати здоровий спосіб життя. Роману Хундзію 59 років. Чоловік каже, на велосипеді їздить з 6 років. Участь у веломарафоні бере втретє. Ну, щоб показати молодим, треба вести здоровий спосіб життя. Тернополянин Олександр Рак каже, про марафон йому розповів товариш. У нього й позичив велосипед, щоб долучитися до заїзду. Карантин не відміняв, але і жити ніхто не відміняв. Свіже повітря нам не заважає відпочивати. Це навпаки для здоров'я краще, коли ти трошечки по свіжому повітрю прийдешся. Голова Великогаївської сільської об'єднаної територіальної громади Олег Кохман розповів, це третій такий веломарафон. Він пояснив, для чого їх проводять. Щоб ознайомитися з історією кожного села і де сьогодні ми
вирішили прокласти маршрут до села Красівка, Старостинський округ Дичківської сільської ради. Нам приємно, що ми сьогодні тут. Попередньо десь ми були в Баврові і в Грабицях. Кожен рік десь до Дня молоді ми проводимо його. Сьогодні з карантином, цьогорічним карантином, ми трошки його перенесли. Біля джерела Богородиці учасникам марафону розповіли історію села Красівка. Також для них провели конкурси та руханку. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. На цьому у мене все. Більше дивіться у наступному підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.